Потрапити у найпопулярніші місця міської ради може кожен бажаючий. На обід прийшли і ми. Асортимент перших блюд змінюється щодня, а салати, гарніри та м'ясні страви завжди однакові. У меню цієї їдальні понад 30 страв. Готують смачно, страви дуже нагадують домашню кухню. Борщ, млинці і компот стали нам лише у 50 гривень. А ось до цієї їдальні можуть потрапити лише чиновники та депутати обласної ради. Ціни тут теж демократичні. Комплексний обід – приблизно 60 гривень. З величезного асортименту вибрати щось одне складно. Знову беремо борщ. У цій їдальні немає лінії роздачі. Всі замовлення виносять кухарі. Вони кажуть, всі гості, які прийшли вперше, обов'язково повертаються. Особливість нашої кухні в тому заключається, що всі наші дівчатки готують з душою. Щодня 6 років поспіль тут видають понад 50 видів блюд. Найчастіше відвідувачі беруть перші страви, картоплю та м'ясні відбивні. Найпопулярніший зимовий напій – какао. Комплексний обід тут обійдеться у 80 гривень. Для тих, хто поспішає, є можливість взяти їжу із собою. Найбільше відвідувачів в обідній час, але є і ранкові пташки. Серед таких – Карина і Настя. Ми часто сюди ходимо, нам дуже подобається це заведення. Тут можна дуже вкусно поїсти за невелику ціну. Ну, да, ми часто ходимо, особливо, коли у нас перериви після універа. Всі їдальні об'єднує смачна домашня їжа за помірну ціну. Обід держслужбовця і пересічного містянина не відрізняється ані асортиментом блюд, ані вартістю. Марія Бондар, Юрій Краснощок, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».